Хай в серці буде світло і ласка, творім довкола себе казку. У нас так мало доброти, творім її і я, і ти. Продекламуй вірш та доєднайся до доброї справи. Благодійний челендж до Дня Святого Миколая і Дня благодійництва влаштували у Тернополі. Суть у тому, щоб назбирати якомога більше продуктів та речей для відвідувачів благодійного фонду «Карітас». Після передачі пакунків кожен учасник акції має продекламувати вірш або заспівати пісню, завантажити відео в будь-яку соцмережу і передати естафету друзям. Цим людям, для яких ми збираємо от всі ці речі та продукти, їм потрібне саме необхідне, саме буденне, тобто те, що потрібно для повсякденного життя. Це макаронні вироби, це крупа, цукор, кава, чай. Також можна приносити закрутки. А також одяг, речі для дітей та канцелярію. Обмежень немає, запевняють організатори. Окрім того, у Карітасі зібрали книги і дають їх безкоштовно тим, хто взяв участь у акції. Потім всі ці продукти, які будуть залишені в цих корзинах, тут є дві таких корзини милосердя, вони будуть у нас у Карітасі і, власне, люди з потребами зможуть їх отримати. До першого дня челенджу вже доєдналися тернопільські письменники. Серед них і Леся Любарська. Каже, підтримувати такі благодійні ініціативи завжди радісно. Сьогодні беру участь у цій акції, в акції милосердя, совісті, ласки, доброти, тому що одне з другим дуже пов'язане. І хочу сказати, що, на мою думку, милосердя нам дуже і доброти нам дуже бракує в цьому світі. Усі охочі можуть залишити свої пакунки у Тернопільській універсальній бібліотеці, що на бульварі Тараса Шевченка, 15. Збір речей триватиме до 16 листопада. Після цього зібрані речі передадуть у Карітас та роздадуть потребуючим людям.